Служба безпеки України викрила ще одного колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією на території Луганської області. Кіберфахівці встановили, що уродженець Луганська від початку повномасштабного вторгнення підтримав агресора. За це окупанти надали йому можливість вести власний бізнес. Свою компанію зловмисник зареєстрував у квітні минулого року на території так званої ЛНР за законодавством держави-агресора. Фігурант уклав договір на надання доступу до мережі інтернет із держустановою ЛНР, а саме забезпечував безперебійно інтернетом створений окупантами Слов'яно-Сербський районний центр культури та дозвілля. У такий спосіб рашисти використовували технологічні можливості місцевого провайдера для масового поширення кремлівської пропаганди серед молоді та населення. Крім цього, менеджмент компанії на тимчасово окупованій частині Східного регіону регулярно сплачує до окупаційного бюджету Російської Федерації податки і збори. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 111 прим.1. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.